місто у жалобі. Сьогодні Мукачево прощалося з полеглим героєм Максимом Обривком, який віддав своє життя у боротьбі з окупантами. Чоловік був гідним сином своєї батьківщини та до останнього подиху обороняв незалежність та суверенітет України. Ми живемо у 21 столітті. І як ми можемо собі дозволити не захищати себе? У соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся чин прощання та похорону з полеглим захисником Максимом Обривком. Чоловік народився 11 серпня 1978 року. Був старшим стрільцем військової частини А-45-74. Факт є тот, що він кинув, як апостоли пішли за Ісусом Христом. Христос каже Петрові: «Ходи за мною», Андрійові: «Ходи за мною». Іншим апостолам, Якову, Іванові і іншим, всім каже: «Ходіть за мною». І він вибрав 12-х, хоча їх було більше. Обривко Максим Радійович загинув 20 червня 2024 року, виконуючи бойове завдання. Родина, друзі та всі, хто знав чоловіка, прийшли провести у останню путь чудову людину, хороброго воїна та захисника. Він гідно служив країні, захищав свою землю та беріг найцінніше – віру у нашу перемогу та життя українських дітей у вільній та нескореній країні. Це, знаєте, таке порівняння, як апостоли пішли за Ісусом, так наші захисники кидають все, щоб захистити. А що захистити? Найголовніше – захистити цінність людини, цінність свого «я», цінність, що я є такий, який я є українець. Війна забрала тисячі невинних життів. Військові гинуть смертю хоробрих, захищаючи батьківщину на передовій. Щирі співчуття рідним загиблого. Вічна слава герою.